Відчуваєш, що настав час щось змінювати у своєму житті? Це абсолютно реально. Мрієш про нову роботу, але боїшся звільнитися? Робота повинна приносити радість та задоволення. Почуваєш себе невпевнено на співбесіді? Є декілька парад, що тобі допоможуть. Не можеш звикнути до нового колективу? Це нормально. Існують вправи, що допоможуть тобі зняти тривожність.